Бібліотека філія номер 4 розташована на першому поверсі житлового будинку у мікрорайоні Лісний. Приміщення явно не пристосоване для потреб культурного закладу, не кажучи вже про кондиціонери. Та й за це читачі дякують. З літературою теж проблема. Книжковий фонд Слов'янської бібліотечної системи нараховує близько 375 тисяч екземплярів у центральній бібліотеці, дитячій та 5 філіях. Оновлюються недостатньо. Саме кричаще – це комплектування фонду. Недостаточне, звісно. Раніше дійшла державна програма розвитку української мови. От ми отримали дуже багато українських изданий. В цьому році вона ж вже закінчилась. Може, вона буде діяти вже з нового року, тому що об цьому говорили. Тоді, може, ми будемо отримати, тому що потрібно зараз. Появились нові українські поети писати, тобто не нові, а ті, які ізучають в школах, раніше не ізучали. А у нас цих ізданий немає. Нещодавно Донецька обласна рада затвердила програму розвитку публічних бібліотек із орієнтовними об'ємами фінансування 165 мільйонів гривень. Гроші планують витратити протягом 4 років на ремонти, комп'ютеризацію, поповнення фондів. Слов'янським бібліотекам вже 2012 року запланували майже 500 000 гривень. Гроші підуть на капітальний ремонт центральної та дитячої бібліотек, пандуси та кондиціонери. Меблі ж та сучасна література почекають. А ось ситуація із комп'ютерами покращається. За місяць-два. А от в сентябрі-октябрі ми отримуємо 15 комп'ютерів по системі. 6 комп'ютерів на центральну бібліотеку і по 3 комп'ютери на 3, 4 і 5 філіали. Помімо цього ми отримуємо принтери, сканери в кожен філіал. Загалом лише центральна міська бібліотека Слов'янська має 29 тисяч постійних читачів на рік. В основному це пенсіонери та молодь. І хоча перелік послуг щороку збільшується, зараз навіть книжку можна замовити з іншої бібліотеки – комфорту у читальнях явно не вистачає.